Вітаю, друзі! Сьогодні відбулася сесія Пішнянської селищної ради, і по традиції, щоб зберігати традицію прозорості, хотів би розказати пару моментів, які сьогодні розглядалися, що з дорогами, що з лікарнею, і взагалі, що нового в Опішні. І так, сьогодні була сесія, на ній вносилися зміни до бюджету. Як ви знаєте, трошки раніше ми солідну суму грошей, більше 2 мільйонів, Пішнянська селищна рада виділила на будівництво артезіанської свердловини, яка її доля зараз поки що проходять тендери, наскільки нам розказали. Але це все будує область, тому Опішня зі свого боку виконала всі зобов'язання. Грошей, так сказати, дуже і нема. Але на цій сесії було виділено гроші на ремонт доріг 900 тисяч і, там, здається, і 500, да, 900 і 500 на капітальний ремонт доріг. Зокрема, на довгострадальну вулицю Заливчого, вона ж Явдохи та Гаврила Пошивайла. От, там багато писали, багато критикували, і, в принципі, правильно. Там взагалі невозможно їхати. І якщо все нормально, то ремонт розпочнеться там за декілька тижнів. Дай Бог, наш улюблений підрядчик Халамейдик приїде і своєю класною технікою там наведе порядок. Гроші сьогодні виділились, тобто все піде. Тобто капітальний ремонт планується, проєкт вже виготовлений і впевнений, що він розпочнеться по вулиці Заливчого, Явдохи та Гаврила Пошивайла. І якщо все добре, отой довгострадальний кусок по вулиці Партизанській, там де постійно стоїть озеро, перед музеєм. Тобто основні туристичні маршрути спочатку підтягнуть. Відразу скажу, що поточні ремонти ніхто не відміняв, і завозка щебню і так далі, вулиць, ті, що не основні, це все буде відбуватися, я думаю, що тими самими підрядниками, тобто ніхто ні про кого там не забув, і кожен депутат, до речі, написав заявки, там в кого які проблеми на вулиці, і це все буде робитися, ну, поточні. Головне, що капіталку в цьому році зробити би там, де запланували, це було б дуже хорошо. Одне «но», хотілося більше виділити на дороги, але прийшов лист з районної ради, де у нас дуже просили виділити кошти на лікарню. Хоча лікарня і первинна ланка, і вторинна зараз знаходяться на районному бюджеті, але, наскільки нам стало зрозуміло, в районі коштів нема на це. І нам довелося виділяти свої 200 тисяч, забирати з дорог і виділяти на лікарню. Чому так? Тому що, ну, аби не виділили, то лікарів би наших і в міському Линянському ФАПі, і в Опішні, ну, відправили б за свій рахунок, а хто лікувати людей буде. Тому довелося зняти з доріг і виділити 200 тисяч на зарплату лікарям. Кажуть, що з наступного місяця воно вже йде на державний, на фінансування з державного бюджету. Побачимо, як це все буде. Ну, так от, хоча якби в нас було ОТГ, то ці лікарні б вже давно були на нашому фінансуванні. Лікарні, пожежка, також ми виділяємо кошти на пожежника, в них там дуже печальна ситуація. На цій сесії виділились для пожежників, для поліції, для того, щоб створили відділок в Опішні, бо зараз нема, хто не знав, відділку в Опішні нема. Потім виділили на ремонт спортзалу кошти. Собственно, для мене основним і саме приємним це завжди є ремонт доріг. Дай Бог він розпочнеться. Ну, а те, що ми вже зараз починаємо виділяти кошти на лікарню, на пожежну охорону, говорить про те, що якщо ми будемо в об'єднаній громаді, то, в принципі, якщо ми з таким бюджетом,
ми знаходимо кошти підтримувати ці всі органи, то з бюджетом ОТГ. До речі, про ОТГ. Сьогодні ми третій раз ініціювали об'єднання Опішнянської територіальної громади, але цього разу за нашої ініціативи ми звертаємося до всіх сільських рад, до всіх, ті, що згідно перспективного плану, тобто і до Чорнофедорівської сільської ради, до Ставківської, до Крилуганівської, Попівської, Малобудищанської і Батьківської сільських рад. І в такому форматі ми плануємо створювати об'єднану громаду. Для жителів Ставкового, Федорівки і Крилуганівки, ну, буде вибір або в Зіньківську, або в Опішнянську. Єдине, що, ну, це їхнє право. Єдине, що хотілося сказати, що реформа децентралізації з основних метою основною – це наблизити послуги до людей. Ну, в принципі, якщо до Опішні приєднатися, то ці послуги наблизяться, тому що там, ну, 10-15 кілометрів. Якщо в ту громаду, то, ну, в принципі, нічого не зміниться, тому, ну, так само треба буде їздити там той самий Зіньків. Тому там людям приймати рішення своє, але, ну, ми дуже хотіли створити громаду в форматі, такому, як пропонує Мінрегіон. Там буде видно. Тому, ну, ще хотів додати, сьогодні розглядалися ставки податку. Ну, основне те, що я, там ви потім почитаєте пост, я думаю, Ірина Олексіївна Гармаш виложив, все чітко, все гарно. Я тільки акцентую на тому, що мені було, ну, таким наболілим. Чи ставки податків не змінилися, тобто, як в минулому році ми зменшили для підприємців орендну плату, при Мамадовій вона стала 12%, потім ми зробили 7%, так, 7% орендна плата до підприємців і залишилась. Також сьогодні внесли зміни в склад виконавчого комітету, дві людини з нього, ну, в зв'язку з пенсійним віком, дві людини з нього депутати просували за те, щоб прибрати, і залишився трошки менший склад. Ну, в принципі, я думаю, вони там будуть справлятися. Тому ждемо дороги, ждемо об'єднання і надіємося на краще. Всім гарного дня, до нових зустрічей.